На українському радіо Дніпро програма «Відкрита студія». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої студії – це дніпровський гід Антон Мухін. І говоримо ми з вами, пане Антоне, про невідомий Катеринослав. Вітаю вас. Добрий день. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви досліджуєте невідомі сторінки Катеринославу і проводите дуже такі фахові екскурсії для дніпрян і не тільки дніпрян. Чому виникла ідея розповісти дніпрянам про Підгірну Слободу? Дивіться, хотілося б почати з того, що все ж таки я займаюся історією все ж таки міста Дніпра. А Катеринослав – це саме назва, щоб підкреслити просто певний період в історії міста. І я в жодному разі не є прихильником цієї назви Катеринослав, тобто, безумовно. Просто це певний період історії міста. І тому так на екскурсії називаються, і вже це йде так досить давно. Насправді Підгірна Слобода – це не центр міста зовсім. Тобто і ніколи центром міста не було. Навіть, так би мовити, найкращі часи цієї Слободи. І це місце, я вважаю, зовсім невідоме насправді, тому що ну, всі знають, я не знаю, там ринок Озерка, але якраз поруч з Озеркою знаходиться Підгірна Слобода. Ну, Озеркою ж центром міста не назвеш, правильно? Так, не назвеш, так. І зараз назвеш, тим більше, це там 100 років тому і більше, да, по той період, коли ми будемо, про яким будемо говорити на екскурсії. Тому це таке місце, яке досить невідоме, але в той самий час не центральне, але в той самий час цікаве з точки зору історії міста, історії якби формування міста і, в принципі, як саме своїм, воно цікаве своїм саме таким колоритом, тому що я вважаю, що Підгірна Слобода найбільше зберігає дореволюційний колорит взагалі у всьому нашому місті. Давайте пояснимо. Вибачте, перепрошую, давайте пояснимо, де це саме знаходиться нашим радіослухачам. Як би це складно не було, але ви трошки окреслили, це в районі Озерки, так? Так, ну це не складно, я думаю, що буде уявити слухачам. Тобто, фактично, Слобода, ну, з певними, звичайно, що тут неточностями, але приблизно вона обмежувала сучасною вулицею Боброва, тобто, яка якраз межує, розділяє Озерний базар, Озерку і колишню Слободу Підгірну. Далі це вулиця Шмітта, хоча насправді Слобода йшла не по всій вулиці Шмітта, а тільки по її частині, але це не суть принципово. Проспект Пушкіна, який, звичайно, ще не входив в Слободу, але обмежував її, так би мовити, з півдня. І західна межа – це Ярмарковий узвіз. Причому Ярмарковий узвіз, парна сторона Ярмаркового узвозу – це те, що належало до сусідньої Слободи, до Слободи Аптекарської балки або просто Аптекарської Слободи. А непарна сторона, вона належала Підгірній Слободі. Тобто виходить Боброва, Шмітта, проспект Пушкіна, Ярмарковий узвіз, такий прямокутничок. Оце якраз історичні межі приблизно цієї Підгірної Слободи. А чому Слобода назва така була? Ну, справа в тому, що всі такі поселення, які виникали в той час, це 19 століття в місті, вони ну, традиційно називались слобідками, тобто слободами, тобто такими поселеннями компактними, які могли іноді належати до міста, а досить часто до міста навіть не належали, і вели таке, умовно кажучи, своє якесь окреме життя. Хоча, звичайно, що досить часто місто їх швидко включало в орбіту свою, безумовно. А що стосується назви саме Підгірне, ну, справа в тому, що Слобода знаходиться на схилі. Фактично вона нависала, так би мовити, над колишньою озерною чи болотною площею, яку зараз займає Озерка більшою мірою. І це був такий схил. Ну, зараз ми теж бачимо, що коли ми йдемо по вулиці Шмітта від Озерки вгору, чи по Ярмарковому тому самому узвозу, чи по вулиці Надії Олексєєнко, ми піднімаємося вгору. Там доволі, ну, відносно рідкий підйом. Так, так. І от за рахунок того, що Слобода знаходилась над низиною, над оцим озером, чи то парк болотом, чи такою, знаєте, водянистою місцевістю, де зараз знаходиться Озерний базар, і, але знаходилась не на горі, а на підйомі, на схилі фактично. Тому така назва. Назва, яка виникла сама собою і закріпилася через те, що люди, мешканці так називали це місце, Підгірна. Тобто не на гірна, не на горі, не в низина, не внизу,
а от під горою. Така от назва, причому цікаво, що вона вийшла такою унікальною в історії міста, хоча треба сказати, що у нас в місті існувала вулиця Підгірна. Це сучасна вулиця Барикадна, яка, звичайно, що з цією Слободою не має жодного жодного зв'язку. Угу. Але вона теж пов'язана із гористою такою місцевістю, так? Ну так, вона якби під горою, тільки вже під Соборною горою вона проходила і мала таку назву, але ця назва вона швидко насправді зникла, і фактично вона зараз є абсолютно невідомою для мешканців міста. Всі знають, як Барикадна, куди щось, а тут ні. Так. Але це інша тема. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, ви сказали, що Підгірна Слобода унікальна. В чому взагалі її унікальність? Як ви поясните? Ну, унікальність, як на мене, в збереженості. Ну, по-перше, ландшафт, оці от круті схили. Звичайно, що це особливість форми вулиць, тому що якщо ми беремо такі історичні райони, які так чи інакше зберігають ще колорит дореволюційний, ну, наприклад, Чечелівку візьмемо, то там ми бачимо чітку структуру вулиць перпендикулярну. Ну, таку класичну перпендикулярну. Хоча там багато старих будівель, ну, ще не ж є і більш нові, але все ж таки домінують старі. Але є оця от все ж таки планова забудова в сенсі, ну, структури вулиць, да? Є от такий момент, до якого ми звикли, в принципі, в таких модерних містах, не середньовічних, да, містах. Звичайно, що в нас середньовічна собора мало чого є. А тут ми бачимо хаотичну структуру вулиць, яка зберігається по сьогоднішній день. І це взагалі унікально, тому що, виходить, що вона зафіксована була з того часу, тобто з другої половини 19 століття, коли Слобода виникла, і зберігається по сьогоднішній день. То це такі вулиці, умовно кажучи, які ми могли б назвати по їхній формі такими явно середньовічними. Хоча насправді середньовічно тут беремо в лапки, тому що про ніяке середньовічне не йде, тому що це все ж таки 1870-80 роки. Але вулиці такі досить непрямі, не перпендикулярні. Вулиця може йти прямо, потім обриватися і продовжуватися, наприклад, на 20-30 метрів нижче чи вище. Тобто така структура доволі хаотична, і вона збережена по сьогоднішній день. Тобто це от особливість саме форми вулиць. Такого більше майже ніде нема. Ну, звичайно, що є в деяких інших місцях, там пов'язаних з нашими балками, але такого не так багато. Далі, звичайно, що це забудова. Тому що забудова теж там домінує явно стара забудова, тобто кінця 19-го, початку 20-го століття. На жаль, про неї не так багато є інформації, але цей от ансамбль старий, він все ще збережений. І там живуть люди, він зберігається. І це теж є така є певна унікальність цього місця, цього району. А скажіть, будь ласка, хто жив в цій Слободі, в Підгірній Слободі? Ну, Підгірна Слобода, так як вона виникла фактично незаконно, тобто, як в основному всі наші забудови виникали, ну, що навіть незаконно, тобто вона була не запланована. Просто люди почали селитися на цьому схилі, і таким чином утворилася Слобода. Тобто, звичайно, що там жила в основному біднота міська. Особливо, що ми беремо перший етап заселення цієї Слободи, поки туди не дійшло місто. А місто намагалося впорядкувати цю Слободу десь 1890-х років. А сама Слобода виникає десь на межі 1860-1870-х років. Угу. Тому виходить, що поки місто туди не дійшло, там селилися просто люди, яким десь треба було жити. Вони тут, схоже, що просто копали якісь собі земляночки, будували з підручних якихось матеріалів собі будинки. І це все було так досить хаотично, розкидано і так не дуже окультурно, так би мовити. А коли сюди вже прийшло місто, коли почались вже певні спроби прокласти якісь квартали більш-менш. І, до речі, якщо ми дивимося на старі мапи, то ми бачимо, що місту це вдалося, а лише частково. В основному квартали більш-менш нормальні були прокладені тільки з боку проспекта Пушкіна. А оця нижня частина, вона була такою, знаєте, первісною, так би мовити, до радянських часів. А зараз вона трошки змінилася, але деякі місця там вони залишились, знаєте, як незмінними ще з кінця 19 століття і зараз. Тому це ж така унікальність. І, звичайно, що коли вже місто почало впорядковувати, коли вони впорядковували, з'являлися впорядковані ділянки, нові домовласництва, які продавалися, то тут в основному селилося, звичайно, що таке купецтво дрібне,
ну, знову ж таки, озерка поруч, тобто торгівля, тема торгівлі, купецтва була дуже сильною. І в основному, якщо говорити про склад населення, те, що ми маємо зараз по даним, то тут було доволі багато представників єврейської громади. Причому, як і купців-підприємців, як таких середніх, так і дрібних. Тому тут була і доволі велика концентрація синагог, різних лавок, якихось таких ремісників, да, ну, дрібних торгівців і таке інше. Тобто можна сказати, що якщо виділяти саме такі особливості, то безумовно, то ця свобода пов'язана була вже з кінця 19-го початку 20-го століття дуже сильно з єврейською громадою. А і цей світ, він дуже сильний там. Скажіть, будь ласка, а взагалі якісь документи є, що саме ця підгірна свобода виникла на межі 1860-х, 1870-х років? Тобто в оцей період, взагалі, ви документи знаходили так, які це засвідчують? Ну, чесно кажучи, по підгірній свободі я цих документів не знаходив, ну і не шукав, що чесно. Я тут спираюся на дані, які проводить наш краєзнавець і дослідник Валентин Старостін. Він точно, думаю, працював з документами, тобто він пише в своїх публікаціях про те, що саме про цей час формування цієї свободи. Тобто я схильний йому, в принципі, довіряти, як надійному джерелу. Тобто... Документів сам особисто не бачу, тобто я не можу сказати. Тобто це екскурсія за матеріалами наших місцевих істориків, так? Зокрема, так, Старостіна так, Валентина. Так. Ну і деяких, звичайно, що матеріалів, які я сам шукав, але це вже, мовно кажучи, не архівні документи, а документи з різноманітних довідників і от таких от джерел публікацій, фактично, ну, дореволюційних, але як не з архівів, мовно кажучи, які існують у відкритому доступі. Але треба сказати, що якихось окремих публікацій, чи хоча б публікацій, які були б збирали цей матеріал, так узнаєте, хоча б більш-менш окремо в вигляді якоїсь глави чи статті по підгірній свободі, я не зустрічав. Тобто воно є розкидано. Тобто навіть якщо ми беремо старостин, то у нього це просто згадки, як в контексті історії вулиць міста, там у нього є, да? Але так окремо, щоб це була якась така стаття чи публікація, я не зустрічав. А інші краєзнавці, історики взагалі якусь цю тему обходять стороною, тобто у них немає особливо нічого про це. А скажіть, будь ласка, це буде ваша перша екскурсія саме по цій свободі підгірній? Так, я збирався декілька років, тобто її провести, і от зараз нарешті вирішив провести. Більш-менш зібрав матеріали, тобто якось, і вирішив, що треба вже, настав час її провести. Так, це буде перша спосіб. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що там в основному там так єврейський слід залишили в Підгірній Слободі, так він там дуже прослідковується добре. А чим торгували євреї там, якщо це був там ярмарковий узвіз, так? Ну, тобто є якісь дані, що саме тоді користувалося попитом взагалі у наших краян, але це вже, Боже, 19 століття давним-давно. Ну, знаєте, це як торгували всім тим, що продавалось на Озерному базарі, тому що, безумовно, Підгірна Слобода, вона знаходилась в контексті торгівлі, бізнесу, в орбіті, безпосередньо знаходилась в орбіті Озерного базару, тобто Озерки. А на Озерці торгували всім чим завгодно, майже, хоча все ж таки основні там товари, це, звичайно, що були продукти харчування. Основні, тобто, що там продавали. Ну і різноманітні якісь, можливо, господарські речі, можливо, сільськогосподарські. Тобто, і я думаю, що єврейські підприємці, вони якби були задіяні у всіх видах різних товарів, які там продавалися. Так складно сказати саме в чому, там хто, як, да? Але я думаю, що, ну, зокрема, в торгівлі продуктами харчування це могло бути дуже ймовірно, що так. Угу. Скажіть, чи були там навчальні заклади якісь розташовувалися у цій частині міста? Цікаве запитання. Знаєте, в самій Підгірній Слободі ні, не було навчальних закладів, але навчальні заклади були поруч. Справа в тому, що Підгірна Слобода межувала, ну якщо не брати до уваги проспект Пушкіна, ну, ні, брати до уваги, але його, так би мовити, завершення. Підгірна Слобода межувала з Олександро-Невською площею, колишньою Циганською площею, яка зараз не існує, це низ Робочої вулиці. Проспект Пушкіна, завершення його, низ вулиці Робочої. І вулиці Володимира Антоновича, і вулиці Канатної. Це приблизно така от, да, ділянка.
то на цій площі існували навчальні заклади, зокрема навчальні заклади залізничного спрямування, тобто технічне залізничне училище, залізничне училище, тобто там були навчальні заклади. Але це не Підгірна Слобода, це те, що було поруч з Підгірною Слободою. В самій Підгірній Слободі навчальних закладів не було. Угу. А скажи... Що-що? Кажу, це теж такий цікавий момент, що в такій зазвичай в різних слобідках таких щось та й було б, могло бути якісь навчальні заклади. Тут нічого такого не було. І ну, вже стало, мабуть, традицією у нас з вами на скайп-зв'язку. Ви розповідаєте якусь цікаву історію, яка вас, можливо, зворушила. Ну і наших радіослухачів зворушить. Чи є у вас така історія, саме пов'язана із Підгірною Слободою? Дивіться, стосовно Підгірної Слободи тут, звичайно, що можна сказати про в такому вимірі саме людей. Да? Людей, тобто, так. Персоналістичному, то, звичайно, що з Підгірною Слободою пов'язана дуже цікава родина Алексєєнка, які якраз у Підгірній Слободі володіли доволі великою кількістю землі. І саме після смерті Івана Алексєєнка, за його заповітом, було залишено велика ділянка їхня оця, от, яка їм належала, і досить значна сума на будівництво дитячої лікарні, яка була тут збудована у 1912 році і отримала назву Алексєєнківська дитяча лікарня, яка зараз це третя дитяча лікарня імені професора Руднєва, і фактично як пов'язана вона з сім'єю таких меценатів, купців, бізнесменів, сім'ї Алексєєнка. Ну і недаремно саме ця вулиця, на якій знаходились ці будинки, ну і поруч знаходиться лікарня, носить ім'я на честь дружини Івана Алексєєнка, Надії Алексєєнка. Тобто вулиця Надії Алексєєнка. Тобто теж пов'язана з цією родиною, на жаль, маловідомою, трошки підзабутою зараз, хоча є вулиця, і це добре, з'явилося на 2015 році. От, але є ця лікарня, є ці ще декілька там будинків, які належать теж до їхнього домовласництва, і пов'язана з такою цікавою родиною, родиною Алексєєнка. Ну і на екскурсії ми про це, звичайно, що поговоримо, тобто і я про них розповім, звісно, більш детально. А скажіть, будь ласка, взагалі у Підгірній Слободі от є якийсь такий камінь, вугол, чи, тобто якась пам'ятка така, яка вказує, що це колишньому Підгірна Слобода. Ну, тобто якийсь орієнтир на те, що тут колись жили так люди. Тобто, що саме це Підгірна Слобода, так, не щось інше, да? Так? Так, так, так. На жаль, мабуть, що немає такого. Тобто, такого якогось пам'ятки якось, яка от вказує саме, що це Підгірна Слобода, тобто і фіксує це. На жаль, мабуть, що такого немає. А от дивіться, ви сказали, що навчальних закладів там не було, але вже в 1915 році там була побудована лікарня. Тобто лікарня там була, так? 1912. Ой, тисяч... Вона фактично була на межі Підгірної Слободи, так, так. Справа в тому, що місто ж поступово опановувало території, намагалося якось порядкувати, в тому числі Підгірну Слободу. І все ж таки лікарня, про яку сказав Алексєєнківська, і оці от навчальні заклади, які були поруч на Олександрівській площі, це все ж таки певні вже такі суміжні території з Слободою. Це не зовсім сама Слобода, це от поруч, да, от поруч і те, що на межі було. Але якщо ми беремо саму Слободу, тобто заглиблюючись в неї, тобто, то там ми такого сильного порядкування все ж таки не побачимо, і влада міська не змогла туди дістатися. По краях трошки так, облагородили, культурили, нарізали різні ділянки, а якщо ми зайдемо в глибину, то все ж таки там все залишилось так, як, мабуть, що і було великою мірою ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. А скажіть, тому воно все ж таки було не дуже таким, знаєте, окультурним і як цивілізованим. І скажіть, будинки там не будували? Це були типу землянок якісь, да, де люди жили? Чи вже будували будинки? Ну, це було зовсім на початку землянки і таке інше, але те, що ми зараз бачимо, це вже забудова кам'яна, тобто будинки всі цегляні, як притаманне нашого міста. І це така дво-трьохповерхова забудова, яка зберіглася з 1890-х, там
по 1910 роки воно було зведено, і зараз в основному ця якраз забудова там і є. Звичайно, що ніяких там землянок вже немає, звісно. Та звичайно. А скажіть, будь ласка, ну, от мені все одно цікаво, можливо, потрапляли до вас якісь матеріали, там, документи чи ще щось людини, яка жила у Підгірній Слободі, тобто, ну, якісь спомини, ну, щось таке було, щоб це було не тільки спомини, не тільки дослідження історика Валентина Старостіна, там, ваші дослідження як дніпровського гіда, а ще і чисто людські спомини. Є у нас такі важливі матеріали чи ні? Саме ви маєте на увазі, щоб там була Підгірна Слобода фігурова? Так, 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 так. На жаль, ні. Наскільки я пам'ятаю, немає. Навіть, якщо ми візьмемо Володимира Машукова, він, здається, навіть теж особливо не згадує і обходить увагою, тобто не приділяє особливо уваги Підгірній Слободі. Тобто, на жаль, я такого не зустрічав. Тобто, може, десь воно щось і є, але особливо я такого не можу нічого згадати. От скажіть, вам як дніпровському гіду, да, досить популярному, скажіть, завжди є місце на, у Дніпрі, в своєму рідному місті, яке от близьке воно вам по духу, я не знаю по чому, але якісь вібрації ви відчуваєте. Що ви вивчили, так, проведете екскурсію і не одну по Підгірній Слободі? От що, які вібрації залишаться після Підгірної Слободи? Після Підгірної Слободи, ну, тут, як, я думаю, що тут можуть бути певні змішані, насправді, почуття від Підгірної Слободи, тому що, з одного боку, це досить колоритний район, який зберігає такий колорит і якісь такі певні краєвиди і види ще старі, з кінця 19 століття. Але з іншого боку можна побачити і зруйновані будинки, і якісь, я не знаю, як недоглянуті будівлі, як і взагалі в цьому нашому місті. Тобто, в принципі, Підгірна Слобода, вона відображає певну ситуацію загальну, яка є у нас в місті. Тобто тут вона не є якимось таким виключенням. Тобто це певні гарні місця, стара забудова, але в якомусь недоглянутому і іноді закинутому вигляді. Тобто це може бути такі змішані, знаєте, почуття. Ну і звичайно, що із іншого боку, звичайно, це те, що як певною мірою тут можна відчути оцю дійсно близькість до озерки, тобто, ну і того колорита само пов'язаного з озеркою. Тобто з усіма його позитивними і негативними моментами. А які? Ну, які були негативні, скажіть? Я не маю на увазі, які були, я можу сказати, які є. Це відповідно, якби люди, які там гуляють, так би мовити. І не зовсім, так, знає, не зовсім якби благополучні, скажімо так, так? Так. Тобто цей колорит, який озерки є, тобто він там теж присутній зараз, принаймні деяких частинах Підгірної Слободи. Тобто це безумовно є. Тобто ми повертаємося з вами до того, що хоч це було 19 століття, хоч 21, так, люди не міняються. Якісь речі, вони залишаються незмінними, так. Так, і ще, скажіть, кого ви запрошуєте на цю екскурсію? І взагалі, хто приходить на екскурсії містом? Які люди, якого віку? Ну, приходять люди різного віку. Різного віку, я думаю, що різних професій, різних зацікавленостей, тобто, але їх об'єднати, що їм, можливо, цікава історія міста, або в цілому, або саме якогось конкретного району, про який йде мова на тій чи іншій екскурсії. Запрошую я всіх бажаючих. Єдине, що екскурсія здебільшого, якби, ну, можна і з дітьми приходити, але просто виходити 2,5-3 години не завжди виходить з дітьми. Ну і все ж таки форма подачі у мене більше для дорослих. Тобто я для дітей потрібна особлива подача, якби, да? Все ж таки екскурсії розраховані для дорослих. Хоча з дітьми приходять і іноді витримують цю екскурсію нормально. Тобто, в принципі, екскурсія для широкого кола людей, для всіх бажаючих, кому цікава історія міста і, можливо, історія цього району, в даному випадку, саме Підгірної Слободи. Тобто ви набираєте групу людей, ну це так, я для уточнення, і ходите саме цим старим районом, так? Так, прийти можуть всі бажаючі, звичайно.
Ну і, мабуть, слід нагадати нашому радіослухачеві, коли і у котрій можна до вас прийти на екскурсію, дізнатися про Підгірну Слободу. Екскурсія відбудеться 19 липня в неділю, початок о 18:30. Збираємось на перехресті вулиці Шмідта і вулиці Боброва, на цьому перехресті. І реєстрація попередньо не потрібна, тобто участь, квиток можна придбати вже на місці, тобто без реєстрації. А скільки коштує квиток? Вартість квитка 70 гривень. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами на скайп-зв'язку був дніпровський гід Антон Мухін. Він говорив про підготовку нової екскурсії «Невідомий Катеринослав. Підгірна Слобода» і озвучив, коли він зустріне вас і познайомить саме з Підгірною Слободою у нашому місті Дніпрі. Ми вам щиро дякуємо, пане Антоне, і сподіваємося на наступну нашу таку скайпову зустріч. Ми вдячні за цю програму, за цей ефір на українському радіо Дніпро. Да, дякую вам. На все добре. До побачення. На все добре. До побачення. Програма «Відкрита студія».